починаємо наш захід. Мене звуть Віктор Чумак, я народний депутат, заступник голови комітету з питань запобігання і протидії корупції, і я сьогодні буду модератором цього заходу. Сьогодні наш захід для протоколу і для камери, як кажу, називається «Законодавство України щодо запобігання та протидії корупції. Практика застосування в органах місцевого самоврядування, шляхи подальшого вдосконалення». Тематично цю зустріч організовано Комітетом Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції, Комітетом з питань будівництва регіональної політики та місцевого самоврядування, Апаратом Верховної Ради України, Національним агентством з питань державної служби, Українською асоціацією районних обласних рад, Асоціацією міст України, Київською міською радою і за сприянням проєкту USAID «Пульс». На зустрічі присутні керуючі справами виконавчих апаратів обласних рад, керуючі справами виконавчих комітетів міських рад, міст обласних центрів та секретаріату Київської міської ради, керівники апарату Київської міської державної адміністрації. Пропоную для нашої зустрічі ухвалити такий регламент. Для виступів буде надаватися 10 хвилин виступаючим і 5 хвилин особам, які будуть брати участь в обговоренні тих чи інших питань. На весь захід нас відводиться 2 години. Перша година спікери будуть мати, буде 6 спікерів, які будуть мати по 10 хвилин, а потім буде вільне обговорення. Тематика зустрічі присвячена питанням розвитку законодавства в сфері протидії корупції та проблемам його застосування на практиці органами місцевого самоврядування. Ви знаєте, я відношу себе до одного з авторів антикорупційного законодавства. Я був в робочій групі, яка працювала над законопроектами про Національне антикорупційне бюро, про Національне агентство запобігання корупції, про протидію запобігання корупції, про відкриття реєстрів, запобігання політичної корупції, ще безліч, великої кількості законів, які стосувалися антикорупційної тематики. Але якби мене запитали, від чого залежить протидія і перемога в боротьбі з корупцією, я б взяв би нашу тему, да, і сказав би, від законодавства 30%, від практики його застосування 10%, від шляхів подальшого вдосконалення ще 10%. Ітого б ми набрали б з вами 50%. А де інші 50% взяти? Я щиро відповів би, що ні закони, ні практика, ні шляхи застосування аж ніяк не впливають на рівень корупції в країні. На рівень корупції в країні впливає одна суттєва деталь. Вона називається політична воля. Це як паливо в літачка. Він може мати прекрасну авіонику, фюзеляж, команду і навіть капітана. Але якщо в капітана і команди немає бажання нікуди летіти, вони його ніколи не будуть заправляти. Якщо в літачку немає палива, він буде стояти, махати крилами і нікуди не полетить. Ну, ми десь на середині цього шляху. В зв'язку з тим, що мене не питають сьогодні про всі ці причини, які є, я буду тільки акуратно слідкувати за часом відведених на виступи. Тому я хочу передати слово виконуючому обов'язки голови Комітету з питань запобігання і протидії корупції пану Юрію Савчуку. Доброго дня, шановні присутні. Я відверто дуже радий тому, що відбувається така зустріч. Це тематична зустріч вкрай потрібна всім нам разом. Можу тільки підтвердити слова Віктора Васильовича, тому що ще в 7-й каденції ми разом дійсно починали. Ми були разом в цьому ж комітеті. Він трошки по-іншому мав назву, але суть була одна й та сама. І я хочу все-таки згадати, знаєте, яку ситуацію. Коли почалась революція гідності, то першими, хто прийшов до влади, хто максимально був обурений ситуацією, да, і ситуацією, яку в тому числі корупція створила в державі, це були ви. Ви – люди на місцях. Місцеве самоврядування, а верніше люди, які були обурені місцевим самоврядуванням. І якщо я не помиляюся, Львів, Рівне, Луцьк, Тернопіль, да, західна частина перша почала брати владу в свої руки. І гаслами були це
верховенство права, це рівні можливості і це життя до кращого. Що ми маємо на сьогоднішній день? Я можу багато тут зачитувати, яких ми створили разом в комітеті і з колегами-депутатами Верховній Раді інструментів. Це і НАЗК, це і НАБУ, це АРМУ. Хто не знає, це агентство по розшуку і зберіганню активів, набутих корупційними і іншими кримінальними шляхами. Зараз ДБР створене, але ще досі не працює. Тобто теж дуже важливий орган, який дає можливість забрати речах, яким люди з чемоданами, вибачте, заганяються, щоб давати хабарі, речах називається слідчі дії. Забрати його і створити його, віддати в одні руки, щоб він був доступний, прозорий і зрозумілий всім. Тобто механізмів багато, різного роду реєстри і так далі. Але, на жаль, в нас немає можливості правильно цими механізмами користуватися. І я гадаю, що от саме такі зустрічі, вони дають можливість знайти загальний знаменник, знайти ті прогалини, які не дають правильно використовувати ці механізми, або ті місця, де вони гальмуються штучно. Тому, ну от якщо, як приклад, на сьогоднішній день я рахую, що електронна боротьба з корупцією, вона надала на сьогоднішній день більше ефекту, чим НАЗК і НАБУ разом взяті. Ми сьогодні маємо систему ProZorro, ми маємо НАЗК, ми декларування статків, ми маємо при Міністерстві юстиції електронний реєстр рухомого і нерухомого майна, і все це є дуже дієвим механізмом. Але ми мусимо все рівно шукати шлях співпраці з вами, щоб максимально всі інші механізми були запущені в роботу. Що сьогодні в нас, і ви, напевно, знаєте краще мене, відбувається на місцях? Поставити МАФи, малі архітектурні форми – це корупція. Маршрутні таксі – це корупція. Будівництво будь-яких дорог – це знову ж корупція. Тобто вона оточила нас, наших дітей, наші сім'ї навколо. Там питання з землею. В тому самому спорті, вибачте, сьогодні футбол 10-річних діток, батьки збирають гроші на суддю. Ви розумієте, до чого ми дійшли з корупцією разом? От. Тому в мене, я дійсно дуже радий цій зустрічі, що вона відбувається, і я думаю, що саме такі зустрічі нам дадуть можливість подолати корупцію. Дуже дякую за це. Шановні колеги, я радий вітати в цій залі народних депутатів, представників виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, їх асоціацій, які проходять сьогодні тернистий шлях побудови нової успішної країни, втілюючи реформу децентралізації влади та місцевого самоврядування в життя. Можливості зустрітися в такому колі учасників ми завдячуємо Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції, Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва і регіональної політики та місцевого самоврядування, Національним агентством України з питань державної служби, з питань запобігання корупції, Асоціації міст України та Українській асоціації районних та обласних рад. Проекту агентства США з міжнародного розвитку USAID, підтримка реформи місцевого самоврядування в Україні. Проведення таких заходів апаратом парламенту на базі комітетів Верховної Ради України із залученням представників органів місцевого самоврядування є дієвим інструментом взаємодії законодавчого органу і представницьких органів на місцях. Я переконаний, що такі зустрічі повинні відбуватися систематично. В травні поточного року для керуючих справами обласних рад на базі Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики і місцевого самоврядування вже було проведено дводенний захід, де обговорювались проблеми нормативно-правового врегулювання інституту посадової особи місцевого самоврядування в умовах реформи децентралізації влади. Потреба підтримувати традиційні і запроваджувати нові форми спілкування Верховної Ради України і її органів, апарату з представниками громад, нині посилюється. Комунікативна функція парламенту повинна належним чином реалізовуватися
адже це сприятиме налагодженню діалогу, результатом якого, сподіваюся, стануть відповідні якісні законопроекти і, зрештою, закони. Важливою формою співпраці з представницькими органами є парламентські і комітетські слухання, які сприяють залученню широкої громадськості до вироблення державної політики законотворчого процесу. Слухання у Верховній Раді України – це одна із ключових форм роботи парламенту, комітету, офіційний захід, під час якого народні депутати у стислій формі отримують інформацію з певних питань безпосередньо від структур виконавчої влади і представників громадськості, здійснюють стислий і ефективний інформаційний обмін. Спочатку поточного скликання відбулося понад 30 парламентських слухань. І ми вдячні органам місцевого самоврядування за активну участь і пропозиції з актуальних питань регіонального розвитку. Думки і досвід з місць є надзвичайно важливими для парламентарів, оскільки це зріз ефективного застосування законів і реалізації норм на практиці. Скажу навіть більше, враховуючи, що крім законодавчої, на парламент України покладено також представницька і контрольна функції. Наразі ми вивчаємо питання щодо покращення забезпечення діяльності народних депутатів України безпосередньо на місцях, в округах. Програмою «Рада» було успішно реалізовано пілотний проєкт «Модельний округ». Вивчено потреби депутатів у налагодженні комунікації з місцевими громадами, органами місцевого самоврядування. Напрацьовано низку рекомендацій, які ми плануємо втілити вже в найближчий час. Шановні колеги, я сподіваюся, ви вже відчули, що апарат Верховної Ради прагне створити всі умови для максимальної прозорості і відкритості в роботі. Ми завжди знаходимо у вас розуміння і сприяння в своїй діяльності. Зокрема, в організації робочих поїздок по регіонах, керівництвом парламенту, комітетів, народних депутатів України. Ви сприяєте виконанню повноважень народними депутатами України у регіонах. Це стосується надання парламентарям окремих технічно обладнаних приміщень, забезпечення їх користування зв'язком, сприяння організації звітів народних депутатів та їх зустрічей з виборцями тощо. Ви також допомагаєте проводити на базі регіонів нарад, семінарів з актуальних питань державотворення та розвитку законодавства за участю керівників місцевих рад, взаємодії з місцевими радами, асоціаціями, органів місцевого самоврядування. Тематика нашої нинішньої зустрічі надзвичайно актуальна. Корупція є порушенням верховенства права, демократичних засад, прав людини. Вона підриває основи соціальної справедливості та суспільної моралі. Україна стала на шлях системної протидії і запобігання і виявлення корупції в цілому. Тому парламент визначив створення дієвого антикорупційного законодавства одним зі своїх пріоритетів. І вже ухвалено низку прогресивних антикорупційних заходів, завдяки яким в країні сформовано і функціонує принципово нова антикорупційна система, яка відповідно до міжнародних стандартів і кращих світових практик має переважно превентивний характер і орієнтована на створення в суспільстві ефективних механізмів запобігання корупції. Парламент доклав зусиль для реформування судової системи, без якої неможливо подолати ганебні прояви корупційних діянь. Важливим результатом минулої сесії стало ухвалення закону про Вищий антикорупційний суд і супутніх змін до законодавства. Тепер потрібно проводити моніторинг і контроль ситуації. Певні функції парламентського контролю здійснює Комітет Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. На загальнодержавному і регіональному рівнях утворені або визначені в державних органах та органах місцевого самоврядування підрозділи і особи з питань запобігання та виявлення корупції. Наступ на корупційні діяння відбувається на всіх рівнях, і результати повинні бути. Однак ми маємо розуміти, що цей шлях буде довгим, доки з'явиться нова звичка, доки буде створена нова культура і відповідальність однакова для всіх. На моє глибоке переконання, корупція – це головна біда в нашій державі, з якою всі наші біди пов'язані або безпосередньо, або опосередковано. Саме ми маємо стати тими сучасними інституціями, представниками місцевої влади, органів місцевого самоврядування, громадянського суспільства, які втілюють ідею подолання корупції по-справжньому. Через себе,
починають бути новою Україною, доброчесною, добропорядною країною, про яку ми всі мріємо. Сподіваюся, що нинішній захід буде корисним, і ви отримаєте для себе новий поштовх для ефективної роботи у ваших областях, містах, громадах. Апарат парламенту дуже цінує зв'язки з органами місцевого самоврядування, готовий бути лобістом ваших законодавчих ініціатив задля прискорення підготовки необхідних законопроєктів. Ми максимально прозорі та відкриті до співпраці. Маю надію, що нинішня відверта розмова, обмін досвідом будуть яскравим підтвердженням необхідності такого спілкування. Бажаю всім плідної і конструктивної роботи. Дякую. Ну, дуже рада всіх бачити, рада, що у нас проводяться такі заходи, вам особисто дуже дякую. Насправді, я не хочу говорити сьогодні лозунгами, я хочу говорити конкретними проблемами. Якщо у нас уже звучить тема запобігання протидії корупції, практики застосування в органах місцевого самоврядування, то треба сказати, перш за все, яка може бути причина корупції в органах місцевого самоврядування. Тому що корупція – це не щось таке ефемерне, да, що відбувається там в цьому приміщенні, чи в приміщенні на Банковій, чи в конкретному там в державних монополіях, в державних інституціях, підприємствах і та інше. Причина корупції, про яку, ну, в принципі, я чула ще, коли була студентом в Кембриджському університеті і в Українському університеті інституті міжнародних відносин, це пов'язаність дуже сильна політики, державної служби і бізнесу. І от ми, в принципі, коли почали працювати над реформою місцевого самоврядування і над реформою державного управління, яка у нас триває і, на жаль, з великими перебоями триває останні 4 роки, коли ми напрацьовували от разом з паном Ващенком, разом з величезною кількістю представників громадянського суспільства, міжнародними експертами, експертами Сігми, це організація, яка якраз займається реформою державного управління, оцінює реформу державного управління у всьому світі, в кожній країні світу. Ми говорили про те, що перше, що нам треба зробити для ефективної державної служби, державного управління, місцевого самоврядування, служби в органах і подолання корупції, це спробувати відділити, просто відітнути державну службу від великої політики і від великого бізнесу. Ну і, в принципі, як це можна було зробити? На сьогодні у нас само законодавство, воно їх дуже сильно породнило, скажімо так. На сьогодні службовець і місцевого самоврядування, і державний службовець, який має бути службовцем найбільш неупереджений на вищої категорії, наприклад, керівник обласної державної адміністрації або керівник районної державної адміністрації, одночасно може бути керівником партійного офісу конкретної політичної сили, одночасно може і є часто бути керівником цієї політичної сили там в області, чи в районі, чи в селі, чи де завгодно, де він працює, одночасно може бути депутатом, тобто законодавцем від цієї ж політичної сили чи від іншої політичної сили в обласній раді, в місцевій раді, в сільській раді, в селищній раді. І одночасно має, якби, як державний службовець або як службовець місцевого самоврядування, з одного боку виконувати виконавчу функцію влади, з іншого боку контролювати себе ж, будучи законодавцем, да, пропонувати бюджет, потім його ж приймати, потім його ж виконувати, потім самому себе ж контролювати. І часто ще мати якісь інтереси підприємництва в цьому ж селі, в цій же області, в цій же раді, і мати ще якийсь там бізнес, да, маленький чи великий. Ну і зрозуміло, що саме законодавство настільки на сьогодні спонукає до цих зловживань і до цих корупційних дій, що це треба було відділяти. Тому перше, що ми зробили, в тому числі і з паном Костянтином Ващенко, ми заборонили в законі про службу про державну службу, заборонили найвищі категорії державних службовців, так звані категорії А. Ну, це в тому числі, наприклад, і пан Боднар, і це в тому числі раніше були керівники областей, тобто керівники обласних державних адміністрацій, районних державних адміністрацій, секретарі міністерств. Заборонити бути членами політичних партій – це вимушений був крок. І заборонити очолювати політичну партію. І заборонити, тим паче, бути в керівному органі конкретної або будь-якої політичної партії. І це був єдиний механізм, як на законодавчому рівні це відділити. На жаль, ну, президент з нами, очевидно, не погодився. І вже через рік після того, як закон про державну службу напрацював, був прийнятий в Раді інший законопроект, підписаний президентом, який вивів керівників обласних державних адміністрацій, районних державних адміністрацій з державної служби взагалі. Тобто вони на сьогодні де-факто є найвищою виконавчою гілкою влади на місцях, де юре вони навіть не є в законі про державну службу і фактично не є державними службовцями. І вони знову можуть бути керівниками політичних осередків партій, входити в керівні органи політичних партій, проводити агітацію, хоч вони і не мають на це право, бути депутатами одночасно в своїй обласній раді, дуже часто очолюють коаліцію в своїй обласній раді, да, і мають себе контролювати як виконавчу гілку влади. І те ж саме стосується служби в органах місцевого самоврядування. Як
ви знаєте, у нас прийнятий був дуже непоганий, на мою думку, дуже радикально, прогресивно, красивий закон про службу в органах місцевого самоврядування. Прийнятий він був більше 2 років тому, я думаю, пан Костянтин мене виправить, якщо я щось скажу не так по датам. І він якраз передбачав теж правильне європейське розділення політики від державної служби. Тобто, знову ж таки, заборону обіймати керівні посади політичної партії, виконувалася така посада, створювалася така посада, як посада керуючого справами в органах місцевого самоврядування. Тобто, щоб трошки відділити політичні посади, щоб вони не керували всім апаратом, а щоб це був як секретар в міністерстві, як це є у Франції, в Німеччині, в Іспанії, в Великобританії і в інших країнах, посада керуючого справами, який є професійним фаховим службовцем місцевого самоврядування, який має кар'єрну службу місцевого самоврядування, який знає, як керувати конкретними департаментами, і він займається всіми питаннями саме адміністративного характеру. Тобто не політичні лідери конкретних партій, не політики призначають службовців, проводять конкурси, беруть їх на службу, звільняють їх служби, підписують їм відпустки, ну і роблять всі інші речі, які передбачені законодавством, а саме керуючись справами. І ця історія була дуже правильною, вона була підтримана і експертами Сігми, і експертами Ради Європи, які на сьогодні фінансують і допомагають нам робити реформу державного управління, на жаль, дуже розчаровані нами останнім часом, і підтримана міжнародним досвідом. Це була перша норма. Друга була норма – це якраз чіткий розподіл політичних та адміністративних посад державної служби, про яку я вже довго тут говорила. І такий розподіл вперше реалізовувався в Україні саме в законі про служби в органах місцевого самоврядування. До політичних посад ми віднесли всіх, хто приходить на посади через вибори, ну що абсолютно логічно. Да? Якщо я обираюся самовисуванцем або від конкретної політичної партії, будь-якої, я є політиком, да? Я не є службовцем місцевого самоврядування. Це політичні посади, у них є свої обов'язки, у них є свої обмеження. До посад служби в органах місцевого самоврядування відносяться всі, хто призначається за конкурсом. Це теж була величезна новація. Ми можемо довго дискутувати, спрацювали конкурси чи не спрацювали. Я особисто розчарована, вважаю, що дуже багато конкурсів є фейковими і вони не працюють. Але сама система правильна і за цю систему я готова дуже серйозно боротися і продовжувати боротися. Державні службовці, так само як службовці органах місцевого самоврядування, можуть приходити на службу лише через конкурс. Це є нормальна норма в усіх демократичних країнах світу. І ми прописали в законодавстві тоді, що має бути 3 вимоги. Да, тобто конкурс не який пишеться під конкретну людину і вимоги до цього конкурсу, які пишуться під конкретну людину на конкретній посаді, а лише 3 вимоги. Це має бути вища освіта на найвищі посади служби в органах. На деякі посади, до речі, ми дозволяємо і середню освіту. Це має бути знання української мови. І на сьогодні вже працює атестаційний центр для тих, хто, наприклад, не здавав українську мову і не отримав 5-ку з української мови в університеті чи в школі, вони можуть здати такий іспит і довести, що вони знають українську мову. Але це базова вимога, знову ж таки, в усьому світі до службовців місцевого самоврядування. Ну і далі можуть бути якісь специфічні вимоги, але вони дуже обмежені законодавством. І це теж мало встановити більш прозорий механізм набору на державну службу, набору на найвищі посади служби в органах місцевого самоврядування, ну і звільнення, в тому числі, з цих посад. Це теж мало спонукати прибиранню корупції з самого процесу прийняття на службу в органах, з самого процесу підвищення по службі і таке інше, і таке інше. І дуже багато таких речей було закладено в закон про службу в органах місцевого самоврядування. Тобто, звучить воно все дуже непогано. Пророблена була величезна робота нами і з комітетом місцевого самоврядування та децентралізації та державного управління, і з Нацдержслужбою, і з асоціацією місцевих органів влади. У нас були причетні до напрацювання цього законопроекту всі асоціації місцевих органів місцевого самоврядування, асоціація міст, асоціація селищних сільських рад. Закон був дуже позитивно оцінений нашими міжнародними партнерами і, на жаль, був заветований паном президентом. Отут та ложка дьогтя, про яку я мушу сказати. Причому заветований він був через деякі технічні там неузгодженості. Ну, наприклад, пан президент і його адміністрація в своєму вето на закон про службу в органах місцевого самоврядування 3 квітня попереднього року сказали про те, що вони вважають, що заступники мерів конкретних міст
мають теж проходити по конкурсу і теж бути службовцями місцевого самоврядування, що, в принципі, руйнувало трошки нашу логіку з точки зору, що якщо людина обирається на посаду, вона є політиком, а не службовцем місцевого самоврядування. І трошечки зачіпало інтереси мерів міст, де вони хотіли керувати своїм апаратом і мати свого керуючого справами, да, призначати його за конкурсною процедурою і мати можливість свого заступника призначити так, як це відповідно до законодавства є, і не могли цього зробити, тому що президент трошки перебирав у них ці повноваження на себе, не зрозуміючи в якій якості. На жаль, закон був заветований вже після того, як він був прийнятий в другому читанні. Наш комітет напрацював нову версію законопроекту, знову ж таки за допомогою міжнародних партнерів і агентства державної служби, прибрав всі норми, які стосувалися взагалі мерів та їх заступників і політичних посад для того, щоб зняти цю дискусію, да? Для того, щоб цей закон міг бути прийнятий. І фактично 6 червня 2018 року рекомендував парламенту прийняти вже новий законопроект про службу в органах місцевого самоврядування, це вже номер 8369, прийняти в першому читанні. Він на сьогодні абсолютно готовий, він містить якраз всі ті речі, які я перелічила з точки зору розділення державної служби від політики, бізнесу і від корупційної складової. Він містить керуючого справами, якого ми там пропонуємо створити. Він містить всі ті застереження з приводу того, що службовець місцевого самоврядування не може проводити агітацію на вибори, не може бути членом політичної партії, якщо він є службовцем найвищого гатунку, не може керувати політичною партією, не може поєднувати в собі законодавчу і виконавчу функцію, тобто бути одночасно депутатом сільської, селищної, міської ради. Тому що це прямий конфлікт інтересів. І от сьогодні цей законопроект лежить, і насправді я хочу вас попросити про допомогу і про підтримку цей законопроект поставити в порядок денний. На жаль, він не виноситься в порядок денний парламенту, хоча це наше пряме зобов'язання угоди про асоціацію між Україною і ЄС, вимога реформувати якраз службу в органах місцевого самоврядування. І срок виконання по цьому зобов'язанню сплинув дуже давно. Да, це наше зобов'язання коаліційної угоди. Я розумію, що коаліції немає, але коаліційна угода є. І це наше зобов'язання стратегії реформування державного управління на наступні ще 2 роки. Тому я прошу про вашу підтримку, допомогу це зробити. І це якраз буде найкращим механізмом прибирати і спробувати розділити оце ядро корупції в службі в органах. Дякую. Я повністю поділяю тезу про необхідність політичної волі як головної рушійної сили для будь-якої реформи, в тому числі антикорупційної. Єдине, що я хотів би ці 50% ще розділити на 3, чи верніше на 2 складові, тому що ми дійсно багато зробили в Україні для нормативного врегулювання питань боротьби з корупцією, для інституційного забезпечення, але ми недооцінюємо питання культури, цінностей і тих традицій, які, на жаль, за рахунок законів і за рахунок нормативних і організаційних заходів не подолаєш. Тому що насправді, коли ми дивимося на багато країн, в тому числі Європейського Союзу, то ми можемо побачити, що багато речей, які у нас достатньо жорстко врегульовані законодавчо, там вони врегульовані рамково. Але тим не менше і державні службовці, і посадові особи місцевого самоврядування, муніципалітети, і всі, і в тому числі громадяни, вони керуються поза нормативною логікою, вони керуються тими традиціями, тією системою цінностей, тими настановами, які є в суспільній свідомості, для того, щоб просто вчинати в той спосіб, який не суперечить ні демократичним підходам, ні засадам правової держави, ні тим завданням, які стоять з точки зору забезпечення якості життя і в тому числі зниження ризику корупції в державах. І яким же чином оцю найбільш складну для мене складову вирішувати, я думаю, що одна із ключових цілей чи завдань наших полягає саме у забезпеченні просвітництва і навчання. От здавалось би, це просто, а насправді, якщо ми проаналізуємо сьогодні ту практику, яка вже склалася, в тому числі по виконанню антикорупційного законодавства, ми побачимо, що, умовно кажучи, грубо, всі порушення, які сьогодні зафіксовані, в тому числі з боку НАЗК, з боку інших антикорупційних органів, можна поділити на 2 великі групи. Це ті, де люди свідомо вчиняли правопорушення, свідомо йшли на злочин, свідомо порушували законодавство. І там, де це відбувалося, через те, що просто відсутні мінімальні знання, розуміння і усвідомлення того, а що, власне кажучи, таким порушенням є, чого немає. Одна з найбільш складних тем в цій частині, я думаю, що колеги з НАЗК зможуть потім прокоментувати, бо всі від них цього чекають, це питання конфлікту інтересів.
От ви в цій аудиторії, мабуть, як ніхто знаєте, скільки у нас випадків було, коли, скажімо, голова голосує разом з Радою і встановлює собі премії. Ну, серед інших 90 депутатів чи 50, да. Чи нагороджує когось чимось і так далі, в тому числі і людей, які, ну, начебто є пов'язаними особами, з іншого боку, це не є особисте рішення людини. Скільки є питань, пов'язаних із просто відсутністю от того, з чого я почав, культури прийняття рішень, в тому числі в системі місцевого самоврядування. Тому для нас дуже важливо, щоб цей діалог, який є, він дійсно був діалогом, і ви поділилися з тими, від кого залежить прийняття рішення чи на рівні законодавства, чи на рівні роз'яснень, чи на рівні підзаконних актів, тими конкретними практичними кейсами, з якими ви стикаєтесь щодня в своїй роботі, для того, щоб вони мали бути основою для удосконалення і процедур, і якихось організаційних форм, і таке інше. Національне агентство державної служби бачить тут важливу роль свою, тому що ми питанням професійного навчання державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування приділяємо серйозну увагу. І завтра, верніше сьогодні ввечері, і завтра ви будете перебувати на базі Всеукраїнського центру підвищення кваліфікації державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Це структура, яка за нашою ініціативою була створена урядом в системі Національного агентства. І, власне, з назви зрозуміло, що його ключове завдання – це розробляти методологію, це розвивати програми підвищення кваліфікації, розвитку професійних компетентностей, в тому числі й тих компетентностей, які стосуються запобігання і протидії корупції. Але очевидно, що на цю мету повинна працювати вся система університетів, закладів післядипломної освіти і інших суб'єктів надання освітніх послуг. І дуже важливо, щоб відповідні програми входили в поле і були постійним предметом уваги кожного державного службовця, посадової особи місцевого самоврядування і вас як керівників, які мають особливу увагу приділяти тим речам. Тому що, на мій погляд, велике значення саме з точки зору запобігання правопорушенням в сфері антикорупційного законодавства якраз можна буде вирішено за рахунок професійного навчання і постійного удосконалення кваліфікації, кваліфікаційного рівня посадових осіб місцевого самоврядування. Звичайно, я абсолютно підтримую Альону Іванівну, у нас є спільний борг стосовно закону про службу в органах місцевого самоврядування. Ми дійсно маємо і мали на меті створити єдину систему публічної служби в Україні. От дві складові у нас більш-менш сьогодні вже імплементуються. Це, власне, закон про державну службу, закон про дипломатичну службу, який розроблений на тих самих засадах, але враховує специфіку дипломатичної роботи, в тому числі стосовно призначення, стажування, відрядження і так далі. Ну, а третя складова, а в контексті процесу децентралізації, мені здається, вона навіть першою мала би бути, це якраз врегулювання питань служби в органах місцевого самоврядування. Для нас абсолютно очевидно, що реформа децентралізації потребує відповідного кадрового забезпечення, і ті функції повноважень, які делеговані сьогодні на місця, іноді виконуються неналежним чином, тому що бракує, ну, скажімо, прямо кваліфікації, особливо на рівні територіальних громад, на рівні старост, на рівні інших посадових осіб, які, ну, для яких питання роботи з бюджетом, стратегічного планування розвитку громади і вирішення інших життєво важливих для громади питань є новими. І вони, отримавши функції, іноді не до кінця можуть правильно їх обслужити, виконати і забезпечити належний рівень розвитку своїх громад. Ну і, звичайно, будь-який процес – він, і особливо в країні, яка переживає перехідний етап, який, правда, дещо затягнувся, але тим не менше, ми ще не досягли по багатьох позиціях далеко тих завдань, які перед нами стоять, як перед державою. І на цьому етапі не треба боятися законодавство вдосконалювати і міняти. От по закону про державну службу справедлива критика, але мені здається, що тут ми разом з Верховною Радою теж повинні правильні висновки зробити. І, безумовно, конкурси на посади держслужби, як і на посади передбачаються служби в органах місцевого самоврядування, це єдиний правильний шлях добору кращих професіоналів. Водночас, мені здається, що
питання не в фейкових конкурсах, а в тому, що ми побудували достатньо жорстку конструкцію, коли переможець конкурсу автоматично має призначатися на відповідну посаду. І у суб'єкта призначення, хочемо ми чи не хочемо, виникає бажання вплинути на результати. Я нагадаю, що ми маємо насправді спроби і подальшого політичного впливу на державну службу, хоча від цього ми прагнемо піти. Я нагадаю, що коли закон вносився в парламент, там передбачалася можливість пропонування за результатами конкурсу 2-3 кандидатур з тим, щоб у суб'єкта призначення була можливість реалізувати свою функцію, не ставити його перед фактом, а дати йому можливість вибору. І тоді функція конкурсної комісії насправді задумувалась як та, яка серед там 10, 15, 20 кандидатів, вона повинна, оцінивши професійні компетентності кожного, запропонувати тих, хто цим стандартам відповідає. Але от те, що ми позбавили суб'єктів призначення люфту в цьому відношенні, мені здається, стало головною причиною того, що у нас виникали під час багатьох конкурсів питання, які дійсно не мають нічого спільного із тими ідеями, які ми закладали в закон. Але це треба міняти, я думаю, що ми вже до цього готові. Так само і ми скористалися, хоча не хотіли цього, але навіть право вето, яке отримали, дало нам можливість допрацювати закон, щоб він став ще більш кращим, більш відповідав тим стандартам, які прийняті в країнах Європейського Союзу, які ми прагнемо побудувати в Україні. Тому остання фраза моя стосується того, що цю роботу ми можемо робити і робимо тільки спільно з асоціаціями органів місцевого самоврядування. З вами ми не перший раз, до речі, зустрічаємося в цьому колі, і ви знаєте, що ті пропозиції, які ви надсилаєте чи на адресу нашого комітету профільного, чи на адресу агентства, чи Міністерство регіонального розвитку, вони стають основою для того, щоб ми напрацьовували ті рішення, які дозволять нам нашу роботу робити більш якісною і ефективною. Дякую і до зустрічі у Всеукраїнському центрі підвищення кваліфікації.